Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про послуги «Дніпропетровськгаз», зміни і нововведення для споживачів. В гостях нашої студії – головний інженер «Дніпропетровськгаз» Олександр Макаренко, начальниця управління зовнішніх комунікацій «Дніпропетровськгаз» Євгенія Лапко. Вітаю вас. Вітаю. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, роз'ясніть, коли і чому «Дніпропетровськгаз» перейшло під державне управління групи «Нафтогаз»? Спочатку я представлю нашу компанію, наше підприємство. Це акціонерне товариство «Дніпропетровськгаз». По-перше, це підприємство критичної інфраструктури. Ми обслуговуємо газопроводи, експлуатуємо на території Дніпропетровської області. Зона нашої відповідальності, ліцензійної діяльності – це вся область, окрім міста Дніпра та міста Кривий Ріг. Коли перейшли під державне управління, це відбулося 18 липня 2023 року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 28 травня 2022 року щодо стабілізації в енергетичній сфері України. Тобто можна сказати, що це пов'язано з війною, з військовими діями? Да, так. А чи змінилось щось у роботі «Дніпропетровськгаз»? І взагалі скільки споживачів зараз обслуговується? На зараз ми продовжуємо роботи по підготовці до опалювального періоду. Все це було заплановано на цей рік ще до переходу. І це наша основна діяльність – підготовка власне державних мереж, власних мереж до опалювального періоду. На обслуговуванні у нас знаходиться більш 600 тисяч споживачів населення. Більш 1800 споживачів – це комунально-побутові підприємства. На підприємстві працює 3800 фахівців, які обслуговують газопроводи та газорегуляторні пункти. Зрозуміло. Пані Євгенія, чи змінилось щось з особовими рахунками споживачів природного газу області, саме пов'язані з цими змінами? Після переходу АТ «Дніпропетровськгаз» під державне управління особові рахунки споживачів газу не змінилися. Вони як були, десятизначний цифра, да, особового рахунку, так і залишилися. Вони починаються з комбінації 0320. І ми звертаємо увагу і просимо споживачів області при оплаті за послуги розподілу газу обов'язково вказувати саме свій особовий рахунок для швидшої ідентифікації платежів. Не всі дотримуються цього, так? На жаль. Якісь є проблеми? На жаль, люди не вказують, сплачують, і цей платіж не доходить до нашої системи. Тобто ми не розуміємо, який саме споживач сплатив за отримані послуги. Потім необхідно піднімати всі документи, звірку і так далі. Так, тобто особові рахунки не змінились, вони такі самі. А чи зберігаються терміни та реквізити для оплати послуг розподілу природного газу для споживачів? Звісно, все зберігається відповідно до чинного законодавства. Цей термін до 20-го числа кожного місяця необхідно вносити плату за отримані послуги з розподілу газу. Тоді варто нагадати споживачам, коли та як саме передавати показання газового лічильника. Показання приладів обліку газу відповідно до кодексу газорозподільних мереж усі споживачі повинні у період з 1 по 5 число кожного місяця. Тут хочу звернути увагу, що сервіси по передачі показань, які працювали раніше, вже не діють. Звертаємо увагу, що особистий кабінет зараз у розробці. Він буде уже готовий, опрацьований восени, доступний для наших споживачів. Угу. На сьогодні, задля того, щоб передати показання лічильника газу, можна скористатися декількома сервісами. Це чат-боти GAS.UA у Telegram і Viber, це месенджер у Facebook, це контакт-центри з номерами. До речі, номер контакт-центру, який раніше працював, він також залишається. Це 067-00-90-104 та 056-78-70-104. Разом з тим працює ще декілька номерів телефонів. Цю всю інформацію можна знайти як на офіційному сайті компанії, так і у соцмережах Facebook, Telegram-канал є офіційний Дніпропетровський.
«Дніпровськгазу». Ми завжди відкриті, завжди інформуємо про всі зміни, про всю нашу роботу на офіційних джерелах. А чи були якісь певні проблеми з тим, що люди не знали, припустимо, цих змін і зараз не знають, як платити, куди платити і щось губляться? Разом з тим у нас працюють контакт-центри, які працювали і до того. Тобто люди телефонують, вся інформація доступна, наші менеджери відповідають. І працюють також наші центри обслуговування клієнтів офлайн по області. У нас їх більше 26 таких центрів, де є персональні менеджери. Це спеціалісти, які консультують, інформують і ведуть нашого клієнта від початку звернення і вже до самого результату. Тому, коли людина приходить у наш центр обслуговування клієнтів, вона отримає повний обсяг інформації. І в тому числі про методи передачі, про методи оплати за послуги розподілу газу. Розуміло, дуже зручно, відкритому доступі. Так все. Пане Олександре, ви трошечки зачепили тему опалювального сезону. А чи вплине процес переходу газорозподільної компанії під управління державою на підготовку до нового опалювального сезону? Сам процес підготовки до нового опалювального сезону, він є більш регламентований вже завчасно. Тобто він складається із декілька питань. Перше питання – це виконання інвестиційної програми, яку нам затверджує НКРЕ на початку року. І відповідно до неї ми повинні виконати заходи щодо тих пунктів, які там є. Найбільше робот у нас заплановано на заміну шафових газорегуляторних пунктів. Тобто самого того пункту, який регулює та подає стабільно газ до наших споживачів. На цей рік заплановано замінити 171 шафовий газорегуляторний пункт. Вони вийшли з ладу, зіпсувались, чи це пов'язано з військовими подіями? Термін експлуатації газорегуляторного пункту є 18 років. Тобто періодично їх ми повинні міняти. В експлуатації знаходиться більш 2000 регуляторних пунктів, які періодично ми включаємо в інвестиційну програму та проводимо заміну. Також заміняємо ділянки аварійних газопроводів для того, щоб ми вийшли до початку опалювального періоду повністю з виконаною інвестиційною програмою. Це по-перше. По-друге, є програма поточних ремонтів. Тобто ці ремонти передбачені по напрямкам для мереж, це фарбування газопроводів, відновлення ізоляції підземних газопроводів, по газорегуляторним пунктам це налагодження та змащування, усунення витоків газу. У нас працює група комплексного прибуленого обстеження та діагностики, яка виконує обстеження за рік 18 тисяч кілометрів газопроводів. Тобто, ну, для інформації, це більш ніж третина екватору Землі. Це ті протяжні газопроводи, які ми обслуговуємо. Тобто, на зараз, серпень-вересень місяць, ми завершуємо всі ці роботи і до 1 жовтня ми вийдемо повністю готові до того, щоб безпечно транспортувати газ нашим споживачам. От сани готуємо влітку, так? В принципі, готувались до опалювального сезону все літо. Скажіть, чи на споживачах це якось відображається, ці роботи? От планові, заміна, вимикають в них газ, подається потім якось? Бувають різні випадки, але що стосується модернізації та нових приладів, обладнання, які ми використовуємо, то в попередньому році ми придбали італійське обладнання стоп-система фірми Rovetti. Що це таке? Вона встановлюється на ремонтуємих газопроводах і при необхідності заміни якоїсь ділянки або врізки ще додаткового газопроводу, або заміни обладнання не припиняється подача газу населенню. Але це обладнання можливо використовувати тільки на газопроводах діаметром до 160 мм. Там, де більш необхідно відключати абонентів, це ми робимо в найкоротший термін, тільки в міжопалювальний період, тобто щоб на споживачах не відображалось припинення газопостачання для опалення, саме для опалення.
Тобто поки не всім споживачам так пощастило, але добре, що така система дійсно є, і вона працює, функціонує так. І йде на благо людей. А які прогнози проходження опалювального сезону, якщо вже торкнулися цієї теми, для жителів Нікопольщини? Ми знаємо, що там ситуація дуже складна. Чи готові газовики області оперативно відновлювати доставку газу після ймовірних ворожих обстрілів? Так, дійсно, обстановка дуже складна. Обстріли проходять майже щоденно, вже на протязі року. На протязі року ми оперативно виїжджали, наша аварійна служба, та усунули більше 1500 пошкоджень газопроводів. Тобто від уламків, від вибухів. Кожного дня ці пошкодження усуваються. Один, два, три дня відновлюється газопостачання споживачам. Не відновлюються тільки в тому разі, якщо з пошкодженням газопроводу руйнується сам будинок. Тобто нема куди подати газ нашому споживачу. Щодо самих бригад, бригади, аварійні бригади в цих районах були посилені монтажними бригадами для виконання зварювальних робіт. Всі працівники наші в цих районах забезпечені бронежилетами, касками. Тобто максимально убезпечити наших працівників в цих нелегких умовах. Значно підвищили обсяг аварійного запасу. Тобто на сьогоднішній день ми маємо можливість після обстрілу, після обстеження ДСНС, після обстеження військовими виїжджати на місце аварії та усувати її. Протягом кількох днів це може бути? Більш трьох днів не було. Угу. Є випадки, декілька населених пунктів, Велика та Мала Костромка, Добра Надія, де декілька будинків не пущен газ, або немає людей, вони не повернулись, або будинки розрушені. Розуміло. Також цікавить, певно, всіх споживачів питання щодо опалювального сезону, чи будуть зміни у тарифі? Що стосується питання формування тарифу на розподіл газу, це питання Національної комісії регулювання електроенергетики. 1 січня 2022 року для АТ «Дніпропетровськгаз» встановлено тариф на рівні 1 гривня 26 копійок без НДС за транспортування 1 метру кубічного. Станом на сьогоднішній день, на 2023 рік, тариф не змінився і є відповідна постанова уряду щодо мораторію на підвищення. Але ще раз акцентую увагу, що це питання Національної комісії. Ну і мораторії в будь-який момент теж можуть скасувати, як це було зі світлом. Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, де люди можуть, ще раз акцентуємо увагу, де люди можуть ознайомитися з усіма змінами, з інформацією у доступному вигляді і куди звертатись, якщо виникли якісь запитання? Ще раз хочу сказати, що ми відкриті до зворотного зв'язку, ми завжди раді інформувати, повідомляти всіх наших споживачів, адже їх інформування і інформативність – це обов'язкова риса нашої роботи. Тому для споживачів природного газу Дніпропетровщини є контакт-центри, є офлайн-центри обслуговування клієнтів, де вони отримують всю інформацію. Це наш офіційний сайт dnp.naftogaz.com. Це наші офіційні соціальні мережі у Facebook, Telegram-канал. Ми співпрацюємо з багатьма ЗМІ області. Ми активно і оперативно подаємо інформацію як у електронні ЗМІ, так і у друковані ЗМІ. Тому вся інформація завжди у повному доступі 24/7. А скільки центрів обслуговування працює по області? І чи не є в них певний графік, щоб люди знали, коли можна звертатись? Так, у нас дуже багато по області центрів. Це 26 центрів обслуговування клієнтів, які чекають на споживачів щодня з понеділка по четверг у час з 8 до 16, в п'ятниці з 8 до 14.45 і субота-неділя – це вихідний день.
Розуміло, дякую. Ще також цікавить питання, чи стали зараз пов'язано так з війною, з цими перипетіями, чи стали менше платити люди за розподілення газу? Звичайно, війна внесла свої корективи, і ми розуміємо людей, це наша спільна проблема. Однак, хочу зауважити, що заборгованість за розподіл, саме розподіл газу, сплачують краще ті райони, які знаходяться під постійним ворожим обстрілом. Люди, навіть не перебуваючи вдома, вони платять за отриману послугу, навіть якщо її не використовують. Розуміло. Пане Олександре, на що вплинула саме в вашій роботі, в вашій професії війна в самому процесі роботи? В самому процесі роботи потрібно було, я, мабуть, вже повторюсь, це збільшення аварійного запасу, це захищеність наших працівників, особливо від обстрілів, від уламків. Крім того, я хотів би сьогодні ще зауважити, що аварійна служба нашого підприємства по всій області працює 24/7. Вона ж працює в тому ж регламенті, який вимагає від нас законодавство. Тобто всі виклики наших споживачів на усунення витоку газу виконуються безкоштовно. 24/7 є нормативи, які регламентують нашу роботу, і нам необхідно за 40 хвилин доїхати до кожного абонента, що здійснює виклик, та усунути виток газу. Якщо говорити про кількісний еквівалент або відсоткове відношення, наскільки інфраструктура наша критична, так, Дніпропетровськ газу постраждала внаслідок війни? Внаслідок війни постраждали газопроводи, що знаходяться на березі Каховського водосховища. Найбільше пострадали газопроводи, це розподільчі газопроводи низького тиску. Саме ті газопроводи, що знаходяться назовні, тобто над землею. Газопроводи високого і середнього тиску, вони знаходяться у підземному виконанні, тобто вони постраждали найменше. Було одне пошкодження газопроводу до енергетичного об'єкту, це газопроводи діаметром 700 мм. Було усунено це пошкодження доволі велике за одну добу нашими працівниками аварійної служби та службами, монтажними службами. Доволі складна робота, і люди так дійсно, ризикуючи своїм життям, виїжджають. Чи були нещасні випадки, не дай Боже? Особливо під час виконання цих робіт – ні, не було. Тобто виїжджаємо після обстеження, максимальна увага, інструктажі, навчання, забезпечення. Тобто наші фахівці аварійної служби вже підготовлені, їдуть на усунення таких пошкоджень. Щастя, дуже добре. А чи можна захистити нашу критичну інфраструктуру чимось якось від обстрілів? Що для цього потрібно, щоб наступного разу, коли летітиме, туди не прилетіло, не попало? Я, мабуть, ще раз акцентую увагу на те, що газопроводи, ті, які дійсно важливі для інфраструктури, знаходяться в підземному виконанні. І тільки якщо прилетить саме в цю ділянку газопроводу, тоді вона може бути пошкоджена. Газопроводи низького тиску, їх майже 2000 кілометрів по області. Захистити кожен газопровід ми не маємо змоги, але ми маємо змогу оперативно відреагувати, мати свій запас, виїхати та відремонтувати ці газопроводи. Дякую вам, дякую за те, що робите, дякуємо за ваш ризик життям і усунення найшвидших проблем. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про послуги «Дніпропетровськ ГАЗ», зміни і нововведення для споживачів. В гостях нашої студії були головний інженер «Дніпропетровськ ГАЗ» Олександр Макаренко, начальниця управління зовнішніх комунікацій «Дніпропетровськ ГАЗ» Євгенія Лапко. Дякую, що завітали. Дякуємо. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».